Курс «Як написати текст» пропонує низку алгоритмів роботи з текстами різних типів. Це буде 7 модулів і пізніше 5 практичних семінарів. Почнемо ми з основ, основи семіотики, теорії комунікації. Хоча, звісно, візьмемо лише те, що потрібно для практичних пізніше завдань і практичної роботи. Далі говоритимемо про прості інформативні тексти, про листи, пости в соцмережах, про різноманітні звіти і трохи про наукову роботу. Далі підуть трохи складніші жанри нонфікшену, це і травелоги, щоденники, мемуаристика, інтерв'ю і біографії. Всі вони мають свої особливості написання, ну і на це звернемо увагу. Перформативні тексти – це тексти, які мають спонукати когось зробити щось, вдатися до якихось дій. І тут ми будемо говорити трохи про SMM та копірайтинг, ну і далі про критику, мистецькі відгуки чи літературознавчі рецензії. Врешті дійдемо до художніх творів, бо оповідання чи романи – це також тексти, лише специфічні, але алгоритми їхнього створення теж піддаються опису. І врешті, чи можна навчитися писати вірші, чи можна навчитися писати поетичний текст. Про це ми також поміркуємо в нашому курсі. Я Ростислав Семків і запрошую долучатися до курсу «Як написати текст».